150 із 150 тисяч. Голокост євреїв Прикарпаття. Краєзнавець Любов Соловка та громадська активістка Світлана Оришко презентували книгу про етнодемографічну катастрофу Східної Галичини. Йдеться про трагедію сотень єврейських родин із Прикарпаття, а також неймовірні історії порятунку представників єврейської національності окремими мешканцями краю, праведниками народів світу. Ця цифра вражає, так, 150 із тих врятованих, із тих 150 тисяч, які проживали, 90 місць скорботи, одне тут поблизу, де швейна фабрика. Коли я була маленька, мене дідусь забирав з садика, і ми йшли додому. Він мені розказував різні події, але сприйняття тоді, коли ти маленька і коли тобі говорять про якісь такі трагічні події, що людей тримали за колючим дротом, не давали їсти, їх катували, що відбувалися страшні події, ти це сприймаєш як, ну, якось трошечки спокійно, тому що без деталей. Ми приходили десь з періодичністю раз в рік за кінотеатр «Космос», і ми просто палили свічку. І він мені говорив: «Світланко, як будеш навіть доросла, проходиш через це місце і говори навіть своїм дітям». Просто схилив голову в тишині. До війни в Станиславові мирно співіснували три найбільші етногрупи – українці, поляки та євреї. Нині очільники общин закликають не забувати спільну трагічну історію. Коли ми говоримо про Голокост, звичайно, це дуже, дуже важке питання, дуже страшне питання. Дай Боже, щоб такого більше в житті не сталося з ніким, що прийшлося пережити під час Голокосту якраз єврейському народові. Людина завжди мусить думати, що вона є найголовніше. Треба любити ближнього, ми знаємо, як себе. А в собі що треба любити? Оту саму душу, то є Всевишній в тобі. Тому, якщо ми любимо себе і все нормально, ми любимо ближнього, і ми знаємо, одна з речей таких: проклятий всякий, що порушує межу ближнього свого. І звідти починається біда. Крім книги, автори видання зняли відео про пам'ятні місця в Івано-Франківську. Це будинки, в підвалах яких рятувалися люди. Це місця масової загибелі євреїв. Здебільшого їх нині важко віднайти у місті, адже немає хоча б пам'ятних табличок. Близько 20 років виношували ідею написання цієї книжки. І я долучився до цього, і я пишаюся цим. І дякую долі, що вона мене звела і цю книжку ми написали. Що коли ви чуєте про Голокост, ви знаєте, що було втрачено 6 мільйонів. Так, це одна третина єврейства у світі. Ви знаєте, це було дві треті європейських євреїв. Але коли ми говоримо про єврейські громади Галичини, вони були винищені на 90%. І були биті практично всі, загинули практично всі рабини. Тільки двом рабинам вдалося врятуватися. Презентували книгу «150 із 150 тисяч Голокост євреїв Прикарпаття» в Івано-Франківській академії Івана Золотоустого. Оксана Семко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.